Сейчас, ребята, Владик буде снимать, як я полізу по поплавок снимать с дерева. Не знаю чий, но все же. Що, Владька, йди. По барабану, прям сейчас поліз. Окей. Це. Диви, там ще рибу знайдеш. Холодно? Та знаєш, не тепло. Достав? Да? Да. Вилазь. О! Оба-на. Значить, поплавочок кота, 3 грама. Не знаю, хто забув, а я вже мог. Сьогодні взагалі не туди. Тепер уже будемо сохнути. Поплавок, естественно, ми знімаємо. А остальне викидаємо. А тепер, що саме інтересне, треба сонце знайти. Подстілку дати якусь? Та ні, не треба. У мене є. Як то кажуть, не в перший раз. Нічого, стиралка стирає. Там, кстати, глибоко. То я бачив. На 1-2 метри зайшов, уже почти як ти. А так, тому що я сам удивився, раніше тут такого глибини не було. Хоча, може і була, я не замічав. Ох. Ще покупатися не хочеш? Ні, спасибо. Вони грять. Ну все, тепер саме головне обсихати. Як то кажуть, буде вечір, буде піща.